Пам'ять загиблих під час Голокосту євреїв вшанували у Чернівцях. На театральній площі відбувся мітинг, на якому згадали тих, хто став жертвою тоталітарних режимів. Геноцид євреїв у країнах колишнього СРСР, зокрема в Україні, залишається для багатьох невідомим. Не знаю. Я навіть не знаю, який сьогодні день, п'ятниця, а що сьогодні за день? Ні, не знаю. Про масові розстріли, марші смерті та моріння голодом часто знають лише експерти. Сьогодні, 30 грудня, починала Холокост в місті Чернівці. В цей день їхали відсюди совєтські власті, приїхали румунські і нацизм. В цей день починали вбити єврей в город і зібрали мені в плошет 600 єврей, саме лідер єврейський. І в них зібрали все на братській могилі, там все вбили. Румунські війська та війська німецького гестапо жорстоко розстрілювали людей. Багатьох було депортовано на примусові роботи. Борис Соломонович жив на кордоні з Румунією. Для нього тоді ще маленького хлопчика ці події стали червоною плямою у біографії. Ми йшли раніше з села. Мій отець знав, з ким він має діло. От. І була у нас повозка, він нас посадив, взяв мішок і білий мутя кукурузіни на мамалигу. І поїхали. Борис Райман розповідає про події, які відбулись практично через один тиждень після переїзду. Зібрали всіх людей і стояли у виходу, потім і мужчин, в основному і юношей. Направо на кладбище, ніхто не знав, наліво домой. Ввечері кожного третього відібрали і під конвоєм по 6 осіб повели на військове стрільбище. Їх змусили викопати яму, після чого, так би мовити, в межах тренувань по звірячому розстріляли. Чоловік розповідає, люди не мали що їсти. Аби вижити, восьмирічний Борис взимку потайки ходив на буряки. Я ходив по полям, викапував буряк, пік його там, приносив домой, от ці ми вижили. Нині йому вже більше 80 років, але події Голокосту він не забуде, поки буде жити, додає чоловік. За різними даними, під час Голокосту нацисти винищили від 6 до 11 мільйонів осіб. Дві третини буковинських євреїв були вигнані нацистами з нашого краю та замордовані у таборах. У Чернівцях до війни жило більше 50 тисяч євреїв. Зараз приблизно 4 тисячі. Антоніна Фігель, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.